фінансова підтримка ЗСУ, військових формувань, що знаходяться на території Ужгорода, та потребуючих містян. Найважливіші питання порядку денного чергової сесії міської ради. Депутати підтримали відповідні рішення. На сесії Ужгородської міської ради було затверджено низку питань, це понад 60 питань сьогодні розглядалося. Серед них було затверджено угоду про нашу згоду на участь в кредитному фінансуванні ЄБРРом кредиту на відновлення очисних споруд, на повну реконструкцію будівництва нових очисних споруд, які включатимуться також сонячну станцію для забезпечення електроенергією власне цих очисних споруд. І сьогодні ця угода відповідно набрала необхідну кількість голосів у залі. Депутати затвердили низку програм життєдіяльності міста та внесли зміни до деяких з них. Програма підтримки Чопського прикордонного загону. Мінімально необхідною кількістю голосів підтримано програму мережі закладів середньої освіти. Наша фракція досить скептично до цього проекту рішення віднеслася, бо трошки є невдоволення з боку жителів міста Ужгород, які не розуміють, яка школа зараз буде гімназією, яка ліцею і чому саме було сформовано таким чином, як в проєкті рішення. Власне, бачення розвитку середньої освіти. Люди цього не розуміють. Наша фракція цей проект рішення не підтримувала. Також розглянули депутати понад сотню питань щодо надання різних адміністративних послуг, які надійшли від СНАПу. І згідно з чинним законодавством мають розглядатися на сесії. Не було підтримано один з детальних планів території, позаяк за інформацією мешканців вулиці Можайської. Цей детальний план передбачає будівництво, яке не підтримує місцеві жителі, зокрема прилеглих будинків, яких стосується ця територія. Тому нами не було підтримано. Малі архітектурні форми по місту впорядкують. Відповідне доручення дали головному архітектору Ужгорода. Депутати схвильовані в тому моменті, що дуже багато виникають малих архітектурних форм на території міста. Дозвільні документи на ці малі архітектурні форми були видані раніше, просто самі підприємці тільки зараз починають їх реалізовувати. Обурює такі моменти, що десь встановлюють на зелених зонах, другий момент на пішохідних територіях. Тому підняли питання щодо накладання мораторію на видачу малих архітектурних форм. Ну і далі порядок проведення інвентаризації. Також йшлося про один з аспектів благоустрою міста – збереження зелених зон. Необхідно надати статус зеленим зонам міста, а саме визначити їхні межі, приділити земельні ділянки території тих зелених зон, бо у нас виникає питання, що ми можемо говорити про зелені зони загального користування, але ніде не зафіксовано, які є межі, куди ми можемо встановлювати чи навіть ці малі архітектурні форми. Другий момент такий, що за ними треба доглядати. Третє, що воно має бути зафіксовано та зробити перелік тих зелених зон по місту, того, щоб ми бачили, на якій стадії сьогодні ми маємо площі зелених зон. Одне з рішень стосувалося створення об'єкту природно-заповідного фонду місцевого значення Платанова алея. Заплановано було відновлення тої Платанової алеї, яка вона є на Слов'янській набережні. Крім того, розглядалися такі питання щодо від Масарика моста до пішохідного мосту в Боздурський парк до вулиці Загорської. Але це питання ми маємо розглядати в комплексі, враховуючи те, що ми можемо на сьогоднішній день розробити якусь певну проєктну документацію, на яку не потрібно дуже багато грошей. Але сама реалізація даної платанової алеї, вона може бути реалізована спільними зусиллями з забудовниками. На засіданні відзначили найкращих спортсменів міста та їх тренерів. Вручили їм грамоти за активну участь та вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в Ужгороді, високий професіоналізм, активну життєву позицію та пропаганду здорового способу життя.